спеціальна виборча комісія виносить на розгляд першої сесії міської ради наступні питання. Перше. Про підсумки виборів депутатів Верхівцевської міської ради 8-го скликання та про визнання повноважень депутатів Верхівцевської міської ради 8-го скликання, обраних 25 жовтня 2020 року. Друге питання. Про підсумки виборів Верхівцевського міського голови та про визнання повноважень міського голови Світлика Михайла Івановича, обраного 25 жовтня 2020 року. Верхівцівська територіальна виборча комісія визнала вибори до міської ради та міського голови 25 жовтня 2020 року такими, що відбулися. Загальний склад міської ради територіальної громади до 10 тисяч виборців згідно статті 197 Виборчого кодексу України становить 22 депутати. Обрано 20 депутатів. Таким чином, обрана Верхівська міська рада вважається повноважною, з чим я вас вітаю. Бажаю творчих успіхів у розбудові нашої новоствореної громади і сподіваюся, дуже передаю сподівання від територіальної виборчої комісії нашої і, як маю, всієї нашої громади, що кожен з вас, обраний на сьогодні депутатом Верхівцевської міської ради, глибоко усвідомлює відповідальність, яку він бере на себе. І думаю, що жоден у вас не розчарує своїх виборців. Вітаю! Згідно частини першої статті 278 Виборчого кодексу України, постанови Верхівцівської територіальної виборчої комісії номер 170 вважати обраним Верхівцівським міським головою Світлика Михайла Івановича. Міський голова, який вперше обраний на посаду, складає присягу на першій сесії ради. Я, Світлик Михайло Іванович, усвідомлюю свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Щоб ми дійсно зробили те, що обіцяли нашими виборцями, щоб всі свої амбіції, рішення інтереси ставили на задворима, а лишили тут те, що нам нужно для міста Верхівська. Пропонується такий порядок денний про обрання секретаря міської ради. Друге питання про постійні комісії Верхівцівської міської ради, про затвердження структури загальної чисельності апарату міської ради та їх виконавчих органів. Про утворення старостинського округу, про затвердження положення про старосту, про затвердження старости, про затвердження заступника міського голови з питання діяльності виконавчих органів, про утворення виконавчих органів комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу, про утворення відділу освіти, культури, молоді та спорту Верхівцівської міської ради та затвердження положення про відділ. Секретар міської ради обирається шляхом проведення таємного голосування із числа депутатів за пропозицією міського голови. Для проведення процедури таємного голосування необхідно обрати лічильну комісію. Ваші пропозиції щодо кількості та персонального складу комісії. Комісія скільки на що місця? Перший поруч.
І хто? П'ять чоловік. Хто хоче відповідати? Бачите, головою чинною. Тимур Валерій Іванович, секретарем Швець, членом чинної комісії Смирну, Жваві. Також було розглянуто та затверджено форму бюлетеня для таємного голосування з виборів секретаря Ватівківської міської ради. Прошу вас по черзі підійти, отримати бюлетені та розписатися за їх отримання. Будь ласка. Голосуємо на посаду секретаря Ватівківської міської ради. Я пропоную обрати Гесь Надію Леонідовну. Всі? Ніхто не замінив? Після підрахунку голосів маємо 12 голосів за, 9 голосів проти. Рішення приймається тільки тоді, коли за нього проголосувало 2/3 депутатів. А для цього необхідно 14 голосів. Отже, секретар не обраний. Виключно на пленарне засідання міської ради вирішується питання утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу та обрання голів. України, у мальчика, у...